Всім вітання, друзі! Це Цензурнет, це Марина Данилюк-Ермолаєва. Ви задаєте дуже багато питань з приводу того, що буде із Запорізькою атомною електростанцією, які сценарії найгірші, найкращі нас чекають, чи є шанси уникнути чогось такого на кшталт ЧС-2.0, катастрофи Чорнобильської. І ми вирішили прояснити всі ці питання і спілкуємося з Ольгою Кошарною, незалежною експерткою з питань ядерної енергетики та безпеки. Вітання вам, пані Ольго. Вітаю. Отже, давайте почнемо із складних питань. Розкажіть, будь ласка, як спеціаліст, які найгірші сценарії можуть чекати Запорізьку атомну електростанцію? Ну, по-перше, я хочу повідомити, що енергоблоки, 6 енергоблоків ЗАЕС, не виробляють електроенергію з вересня 2022 року. Із них зараз 5 знаходяться у стані холодний зупин, а 5 енергоблок – гарячий зупин. На осенне-зимовий період 2 енергоблока, 5 та 6, були в гарячому зупині для того, щоб подавати тепло та гарячу воду в Енергодар. 10 лютого 2023 року Держ атомне регулювання видало розпорядження про те, що із гарячого зупину, тобто 5 та 6 блок, у подальшому перевести в холодний зупин. Шостий блок перевели, але п'ятий досі залишається в гарячому зупині. Що це означає? Енергоблоки, що в холодному зупині, зараз температура теплоносія першого контуру 70 градусів за Цельсієм, а в гарячому зупині 275. Тобто енергоблок із гарячого зупину можна швидко вивести на мінімально контрольовану потужність. Це найбільша небезпека в умовах окупації ЗАЕС. 8 червня цього року Держатомрегулювання видало друге розпорядження про переведення енергоблок номер 5 в холодний зупин. Але станом на вчора, за повідомленням МАГАТЕ, це неділя була, нагадаю, блок не переведений. Це, значить, вони пояснюють МАГАТЕ тим, що необхідна пара для здійснення технологічних операцій з переробки трапних вод, там води бароване, так і інше. Але ми повинні розуміти, що безпека енергоблоку цього, вона має найвищий пріоритет поряд з переробкою трапних вод, так і інше. Тому зараз я б на місці Держатомрегулювання видала припис державного голови інспектора радіаційної безпеки, і в одному обличчі це Коріков, про, значить, переведення енергоблоку з, наприклад, 16.00 12 червня в холодний стан. Справа в тому, що енергоблок неможливо швидко перевести в холодний стан. Треба 4 години підготовки, і загалом весь процес 20-22 години. Тому Держатомрегулювання має повідомити МАГАТЕ, що не виконується його розпорядження, оскільки навіть за указом Путіна від 5 жовтня 2022 року на ЗАЕС діють ліцензії на експлуатацію українського регулятора і персональні ліцензії для персоналу до 1 січня 2028 року. Тому треба ноту вербальну офіційно, щоб МАГАТЕ, що не виконуються приписи законного регулятора. Це перше. По-друге, що вони роблять? Вони, як стало відомо з трагедії з підривом греблі Каховської ГЕС, вони будуть йти до останнього. Вони будуть триматися за ЗАЕС, навіть коли вооружені сили, Збройні сили України в контрнаступі заблокують сухопутну частину під Енергодаром. Вони будуть в котлі там сидіти
і шантажувати весь світ, що зараз вони щось таке зроблять, що буде радіаційний інцидент. Крім того, Кириєнко був на минулому тижні, персонально, особисто оглядав прут Охолоджувач. Працювали водолази на вихідних з метою, нібито з метою, зміцнення шандор. Шандор – це такі штори, які піднімаються та значить, спускаються, які використовуються для пуску або води, або коли вони спущені для накопичення води. Тому не можна виключати, що вони замінувалися. На минулому тижні Гросі звертався до двох сторін України та Росії забезпечити цілісність цього пруда охолоджувача. Тобто не можна виключати, що вони підривуть цей пруд, наприклад, перед відходом з АЕС, або щось інше зроблять. Зараз завдання номер один для експертів та офіційних органів України, щоб ЗАЕС дотримувалася розпорядження держатомрегулювання та перевела енергоблок номер 5 холодної установки. Чому? Тому що коли блок в холодному зупині, то якщо припустити, що відсутнє зовнішнє енергопостачання, не працюють насоси охолоджувачі, води немає чи щось, від ці події до початку важкої аварії з розплавленням активної зони 8 діб за розрахунками. Якщо енергоблок гарячим установі, це все відбулося, що я перерахувала, то від події до початку важкої аварії з розплавленням активної зони 27 годин. Тому це життєво необхідно зараз примусити руководство російське ЗАЕС, яке контролює ЗАЕС, до переведення енергоблоку номер 5 холодної зупини. Оце головний меседж місць сьогодні. Але оскільки ми бачимо, що це таке злочин, наголошений заздалегідь, Росія робить завжди, завжди, то не можна виключати, по-перше, випадкову детонацію мін, які знаходяться в першому, другому та четвертому маршзалах на дахах, там, де вогневі позиції вони обладнали, про що казала представниця Великої Британії на засіданні 30 травня Ради безпеки ООН. Так і інше. Бо це ж криворукі люди. Криворукі. Зараз на ЗАЕС близько 300 російських співробітників Росенергоатом, які підписали контракти. І загалом близько 3000 загалом. Разом з українським персоналом, який підписав контракти, який не підписав контракти, бо критичний дефіцит оперативного персоналу на ЗАЕС, тому не виконуються регламентні роботи за графіком, технічний огляд, випробування, ремонти, таке інше, і деградація систем безпеки має місце. Пані Ольго, от ви розповіли такі деталі. Мені цікаво, чи наразі МАГАТЕ, експерти МАГАТЕ мають якийсь доступ до ЗАЕС, щоб подивитися масштаби того, що там коїть росіяни? Доступ вони мають. Зараз там три експерти, які не змогли ротацію пройти через зливи та підтоплені ґрунтові дороги. І Гросі на цьому тижні приїде до України з новою місією для заміни тих. Він на минулому тижні було засідання Ради керуючих МАГАТЕ, він там мав виступи, він розповідав про 5 принципів, які мають непряме відношення до ядерної традиційної безпеки, бо більше ці принципи ОБСЄ. Тобто фіксувати наявність військової техніки, це поза статутом МАГАТЕ, на мій погляд. От. І це моя точка зору, що експерти МАГАТЕ, вони не мають доступу до всього, чого вони хочуть оглянути.
Наприклад, з 1 березня вони не мають доступу до відкритого розподільчого пристрою Запорізької теплової електростанції. 1 березня була зруйнована лінія Запорізької ТЕС феросплавна, і залез без резервної лінії, яка йшла від Запорізької теплової електростанції. Зараз вони намагаються тягнути лінію електропередач від російської енергосистеми через Мелітополь-Молочанськ, приєднати її до Запорізької ТЕС, потім зруйнувати лінію 750 кВт, яка подає електроенергію до внутрішніх потреб ЗАЕС, і маніпулювати що цим. А от не мають вони доступу. Аварійно-кризовий центр, який в бункері, не мають доступу з початку березня минулого року, бо там бомбосховище для орків. Не мають доступу в інші приміщення. Вони ходять в супроводі перекладача, який із ФСБ, який не володіє термінологією. Вони не можуть спілкуватися вільно з персоналом ЗАЕС, тільки через перекладача, навіть з тим персоналом, який вільно володіє англійською. Тобто, ну це, я вважаю, що місія закінчена, бо вони можуть стати заручниками орків. Орки, наприклад, при виході з ЗАЕС можуть взяти заручники їх, співробітників. Тим більше, що вони не впливають на рішення керівництва російського на ЗАЕС. Тому оце візити Гросі – це його піар. Я вважаю, що вони своє завдання виконали, вони фіксували і військову техніку, і порушення, вони зробили чудову доповідь за підсумками ріку. Він зробив дві доповіді на засіданнях Ради безпеки ООН. Все. Місія закінчена, забудьте, як називається. Все. Тобто, на мою думку, не треба їх підвергати ризику, їх життя. Бо впливати вони не можуть. Для чого це тоді? Це моя думка. Вони не зможуть вплинути на рішення. Інше, що вони мають, наприклад, нагадати, що треба виконувати вимоги законного національного регулятора України про переведення, наприклад, енергоблоку номер 5 «Холодний зупин». Але цього не буде. Якщо руські вирішили, що так от будемо тримати всіх навантаженням таким, то ні, не виконувати не будуть. От, пані Ольго, ви сказали, що Сергій Кирієнко був помічений у тому, що він там персонально лазив по водоймі біля Каховської ГЕС і там брав участь, очевидно, у закладанні мін. Скажіть, будь ласка, чому до цього часу не були накладені санкції на державну корпорацію російську «Росатом»? Говорили про це і ніяких результатів. І в той же час ви розповідаєте, що Сергій Кирієнко, директор цього «Росатому», безпосередньо віддає накази на АЗС. Він вже не директор, він в адміністрації Путіна працює. Він був директором до 2017 року. Але моя думка, по-перше, санкції Україна прийняла тільки в лютому цього року. 200 компаній, що дивізіони, що пов'язані з Росатомом, і 200 персональних санкцій. В лютому прийняла Велика Британія проти наглядової ради Росатома, Кирієнка в тому числі, і деяких підприємств. Потім США. США прийняло в квітні санкції проти 4 підприємств Росатома, жемчужин, перлин таких. Це, наприклад, Росатом Оверсіз, який відповідає за будівництво нових енергоблоків за кордонами Росії за російськими технологіями. Оскільки портфель замовлень на нове будівництво за кордонами Росії – 140 мільярдів доларів, до речі. Тому Гренхам Холм, це міністерка енергетики США, перед тим, як санкції були задіяні, накладені, так вона
казала, що першочергове – це зупинка цих проєктів. Але в Європі, в Угорщині реалізується проєкт будівництва ПАКШ з російським технологією, з російськими кредитами. США прийняла санкції проти банка угорського, Міжнародний інвестиційний банк, через який Росатом хотів фінансувати це будівництво. Орбан на наступний день був вже в Москві, і вони перепідписали угоду про схему фінансування. Тому Європейський Союз не може консолідовано прийняти санкції, бо Угорщина проти, завжди проти. На мій погляд, кожна країна Європейського Союзу має приймати рішення по санкціям індивідуально. Але процес вже пішов. Оскільки це не так просто, бо це постачання топлива в Європейському Союзі, 19 реакторів типу ВВЕР, із них 15 ВВЕР-440 і 4 ВВЕР-1000, на які Росія поставляла паливо. Але за минулий рік всі держави ці, вони зробили запаси, бо закупки у Росії товарів та послуг збільшили за минулий рік. Запаси. Є проєкти по диверсифікації, європейські проєкти, які фінансуються Євроатом, Єврокомісії, по створенню нового поставщика, це Вестінгаус, постачальник. У нього є лінія для ВВЕР-1000, яку ми купуємо у нього. І для ВВЕР-440 він володіє технологією, оскільки він виробляв паливо для ВВЕР-440 фінський АЕС Ловіїза і постачав. Тому процес іде. Але скільки часу займе відновлення виробництва в Іспанії, судя по всьому, це питання. Але процес іде. На жаль, не так швидко, як хотілося б. От, пані Ольго, хочу ще, щоб ви як спеціаліст прояснили такі кілька моментів. Справа в тому, що рашисти вже влаштували екоциди, техногенну катастрофу, підірвали Каховську ГЕС. І от тепер критично падає рівень води для діяльності Запорізької ТЕЦ, а вона дуже важлива для роботи якраз ЗС. І вже є кілька новин, які стосуються саме цієї водойми, яка працює на охолодження ЗС, і от там є інформація, що води вистачить на кілька місяців. От можете прояснити, що там насправді настільки критично ЗС залежна від цього водосховища Каховського? Так, оцей пруд з того Каховоджувач, так? Я бачила звіт з аналізу безпеки на всі випадки, у тому числі зниження рівня Каховського водосховища. Зараз в районі Нікополя рівень 9 метрів за Балтійською шкалою, а пруд на ставу Каховоджувача 16,6 метрів. Які технічні параметри цього пруда? Дзеркало пруда 8 кілометрів квадратних, об'єм 47 мільйонів кубічних метрів, глибина 5 метрів, в деяких містах 13 метрів. Тобто обсяг достатній, особливо, коли енергоблоки холодному зупині. Але є питання, що стосується, наприклад, мінування. Бо вже розганяється інформація, вчора, наприклад, що є такі басейни-спринклери, в яких як вода розбризгується для охолодження. Що в одному з басейнів вчора вони знайшли якийсь обломок снаряду американського. Тобто я вангую, що наступного разу це буде снаряд за збідненого урану проти там. Диверсантів вони вже піймали українських на позаминулому тижні з якимось вибуховим пристроєм та окрема радіоактивна начинка для цього. Тобто вони готують інформаційне поле. Путін також пару тижнів тому казав, що
проводну бомбу та зв'язав її з АЕС. Оце відома постанова уряду 30 травня про те, що не розслідуються техногенні катастрофи на територіях Херсонської, Запорізької областях ЛНР, ДНР. І странне таке дивне співпадіння дат до 1 січня 28-го року. Тобто, оце злочин оголошений заздалегідь. От це буде, щось буде. Тому поки що ставка охолоджувача достатньо буде, але за умови, що енергоблок номер 5 також буде в холодному зупині. А цей ставок охолоджувач, він в такому режимі скільки ще може охолоджувати? Скільки місяців у нас є? Скільки часу? Важко сказати. Ну, пару точно. Це з врахуванням випарювання і інфільтрації через вал землини, яким він огорожений від Каховського досховища. В нормальному стані Каховське водосховище рівень 16 метрів за Балтійською шкалою, а і пруд 16,6, наприклад. А зараз 9 метрів. Тому, і що це момент цікавий? Є інформація, що росіяни на майданчику ЗАЕС після аварії на Фукусімі є мобільні насосні станції, мобільні дизель-генератори, крім стаціонарних 20, та так і інше. А зараз, що вони везуть мобільну насосну станцію власного виробництва більш потужну, є підозра, що може це для того, щоб тримати енергоблок номер 5 в гарячому зупіні, і з допомогою цієї більш потужної мобільної насосної установки охолоджувати другий контур. Є таке, готуються. Але я впевнена, що вони не переведуть цей блок в холодний установ. Пані Ольго, мені ще от цікаво, і люди запитують, наші глядачі, чи можна альтернативно звідкись брати воду, як не з Каховського водосховища для ЗАЕС? Ну, є, там є альтернативні джерела, ну, артезіанські скважини, система постачання питної води, якісь так можна. Але, наприклад, однозначно, що після деокупації і там розмінування, так і інше, працювати ЗАЕС на сім'я блоками не зможе без Каховського водосховища. Дай Бог один енергоблок запустити. Це проблема. Так. Бо коли блоки на потужності, вони потребують більше води для охолодження другого контуру. Тобто давайте зафіксуємо цей момент, що такої кількості води, яка зараз є у цій водомі навіть після підриву Каховської ГЕС, для одного реактора, який ще працює в гарячому стані, в принципі, вистачить для роботи. Так. Так. Угу. І от ще давайте ще поговоримо. От дуже багато є порівнянь із аварією, яка трапилася на Чорнобильській атомній станції, і є експерти, в тому числі там колишній міністр енергетики, які лякають, що все нас чекає таке, буде зона відчуження на півдні. От можете пояснити різницю між тим, що трапилося на ЧАЕС в 1986 році і що зараз представляє собою ЗАЕС навіть в умовах окупації і замінування? Ну, на ЧАЕС іншого типу реактор був без корпусу і без герметичної оболонки, які є на ЗАЕС. Але моделювання наслідків аварії, радіаційних наслідків аварії, важкої аварії з розплавленням активної зони, типу Фукусіма, як була, так, зроблено було нашими науковцями, що в минулому році, в залежності від напряму вітру, температури, сезону, осадків, там, опадів і таке інше. І, наприклад, доктор наук Іван Ковалець, який дуже поважний, і він впроваджував систему моделювання таких радіаційних розповсюдження радіонуклідів в повітрі,
Він, наприклад, написав з серпня 22-го року про те, що якщо важка аварія з розплавленої активної зони буде на одному реакторі, то виброси йоду 131-го буде вдвічі більше, ніж після Фукусіми, але менше, ніж після Чорнобиля. Це найбільше такий, він короткоживучий ізотоп, але він небезпечний для щитовідки. Чому йодна профілактика? Бо він період полурозпаду дуже короткий, але там потім йде цезій 137, який, якщо впадає на ґрунт, то для того, щоб цей ґрунт використовувати, треба 300 років. І так і інше. Тобто це йдеться про один реактор з важкої аварії. Там 6. Тому в минулому році були такі навчання за участю Державної служби надзвичайних ситуацій, військових, МВД, СБУ, Міністерства охорони здоров'я, так і інше з Запорізької області. І я сподіваюся, що у місцевої влади є план кризового реагування на випадок радіаційної аварії. Вони знають, з якого там відстані треба евакувати людей. Але треба готуватися найгіршому сценарію. Я сподіваюся, що буде не так гірко, як з підривом Каховської греблі, але треба готуватися до найгірших сценаріїв. От про найгірші сценарії, дивіться, вже була заява першого заступника міського голови Енергодара Івана Самойдюка, який сказав, що оскільки ситуація на ЗАЕС може вийти з-під контролю, то ви, будь ласка, мешканці Енергодара, бажано евакуюйтеся. Це можна сприймати як заклик до того, щоб люди поступово там збирали свої речі і готувалися? Чи як сприймати подібні заяви, ви мені скажіть? Ну, по-перше, я здивувалася, що він це сказав, бо є військова адміністрація, так, в цьому регіоні. Вона має такі заяви робити чи не робити. По-друге, є проблема, бо є, наприклад, колишні працівники ЗАЕС, яких не випускають в евакуацію 1 жовтня. Оце мої джерела, з якими я листуюся. Це по-перше. Всі, хто могли, вони виїхали. Членів сімей, працівників ЗАЕС майже немає. Але є самі працівники ЗАЕС. Тому є діти, на жаль, є діти тих сімей, які не мали змоги виїхати через заборону російськими окупантами. От. Тому важко сказати, я би виїхала. І от хочеться запитати, дивіться, а все-таки ЗАЕС це досить, ну, це одна, це найбільша атомна електростанція в Європі, 6 атомних реакторів, це дуже серйозно, один ще в гарячому стані. От можете дати поради, що треба мати в аптечці, принаймні на перший час, людям, які мешкають на півдні України, наприклад, в досить заселених Дніпропетровській та Запорізькій областях? Ні, поради я дати не можу. Я можу надати вам посилання на рекомендації професіоналів. Це Державний центр ядерної та радіаційної безпеки розробив в минулому році. І це алгоритм дій, і що там є. І ви посилання зробите під передачею. Обов'язково. Це найкращий варіант. Обов'язково, друзі, тому не панікуйте, якщо якийсь народний депутат чи колишній народний депутат пише у своїх записах, що все, пісець, я вже купив костюм хімзащити і вам раджу купити. Це створення зайвої
паніки. Але тим не менше треба попіклуватися про свою безпеку і здоров'я. І, пані Ольго, ще от хочу, щоб ви прояснили такий момент. Дивіться, я не хочу заспокоювати людей, але і хочу, щоб вони сприймали реальність максимально адекватно. Давайте ще раз зафіксуємо. Отже, два дні тому вийшла інформація про те, що Державна інспекція ядерного регулювання видала розпорядження Енергоатому про обмеження експлуатації енергоблока номер 5. Запорізької АЕС. І от зацитую його. В умовах втрати основного проектного джерела підживлення бризкальних басейнів необхідно негайно приступити до переводу енергоблока номер 5 ЗС у стан холодної зупинки. Поки ще підтримується проектний режим роботи необхідних систем охолодження. От для того, щоб ми мали таку зафіксовану відповідь. Скажіть, будь ласка, от у багатьох людей є таке враження, що є в Києві кнопка, і ці кнопки можуть включати, вимикати ті чи інші атомні реактори на наших станціях атомних. Поясніть, будь ласка, чи можна ззовні вимкнути саме цей енергоблок? Ззовні. Ні. Зрозуміло, що ні. І я вже вище казала про те, що це потребує 20-22 години для переведення енергоблоку з гарячого. Але це має бути рішення технічних фахівців, керівництва ЗАЕС на місці. Тобто все у фіналі вирішується на місці, так, в тому колективі, де, на жаль, вже дуже багато росіян, яким, в принципі, однаково, що буде з цією територією України. Так, дякую вам дуже, пані Ольго. І ще одне питання на останок. От вже там коментують на перспективу. От уявімо, що все піде по кращому сценарію, і ЗАЕС повернеться до України в неушкодженому стані. Тобто там не буде, наприклад, техногенних катастроф, які спеціально влаштує Російська Федерація. І от людей цікавить, чи запрацює взагалі ця Запорізька атомна електростанція з огляду на те, що Каховського водосховища у його колишньому стані уже як такого не буде. Чи це реально, чи це можливо, чи є така потреба потім ладнати це Каховське водосховище? Чи є, можливо, якісь нові технології сучасні і не треба повертатися до того, що було актуально 60-65 років тому? ЗАЕС з всіма блоками не запрацює без Каховського водосховища. Скількима вона зможе працювати, важко зараз сказати. Один чи два. Ну, точно не шістю. Точно не шістю. Бо нестача води для охолодження буде. Зрозуміло. Дякую. І давайте наостанок зафіксуємо. Дивіться, ми отримали таку ситуацію абсолютно унікальну. У світі такого не було, щоб одна держава напала на іншу і використовувала атомні електростанції як заручники і погрожувала, що от ми вам тут взірвемо і влаштуємо катастрофу. Які висновки вже робить ваша галузь атомна, мирного атому після цього кейсу із Запорізької АЕС? Перше, перезавантаження Ради безпеки ООН і ООН. І от це доля Ліги Націй, я вважаю. ООН має йти з перевантаження повне. По-друге, треба вносити зміни в норми міжнародного права з ядерно-радіаційної безпеки в МАГАТЕ. Треба переглянути процес керівництва в МАГАТЕ, тому що Росія за, так сказати, за замовчуванням, вона там отримує керівні посади, наприклад, Чудаков, який заступник Грузії. І він очолює департамент ядерної енергетики МАГАТЕ, секретаріаті. Зменшити кількість, вообще, так сказати, заборону для російських громадян працювати в штаті секретаріату. Що стосується наслідків таких довготривалих, то деякі країни, які думали розвивати ядерну енергетику, вони скажуть, а що так можна було? Оце захопити станцію, ну не будемо ми тоді. І тоді всі ці плани, Паризька угода, протидія змінам клімату, ні. Тобто це накладає і на майбутнє МАГАТЕ, в тому числі, який зацікавлений розвитку мирної ядерної енергетики. Ну, от такі далі. Треба переглянути принципи фізичного захисту станцій.
ввести таке поняття «оборона АЕС». Оборона АЕС. І я такі пропозиції вже давала різним структурам, що нам потрібно переглянути державну систему фізичного захисту, додавши окремих суб'єктів Сили оборони України, яких немає там. І що не тільки периметр охороняти ЗАЕС, забор, або як там, паркан, а робити укріплення якісь. Укріплення. І ПВО, засоби ПВО були, до речі, і є на АЕС, на підконтрольній території, але якісь потужні, типу Петріот треба там ставити десь. А от ми зробили, але, наприклад, проєктувати станції з врахуванням військових конфліктів, ну, неможливо. Це буде економічно, ну, занадто. Тому або мали модульні реактори, які можна під землю, значить, будувати, або відмовитися від великих реакторів з великої встановленої потужності. Оце такі, на перший погляд, мої думки. Ну і наостанок скажіть, будь ласка, чи буде після цього випадку, після цього цинізму російського, все-таки російська атомна сфера якось випилена із світового ринку? О, я сподіваюся, тому що 15 квітня в рамках засідання Великої сімки в Японії, такий створився альянс. Геть Росію з ринку ядерного палива та послуг ядерно-паливного циклу. Це США, Канада, Франція, Японія і ще хтось, крім Німеччини та Італії, яких немає АЕС вже. І що це? От. І вони виклали принципи, що вони, Росія втратить цей ринок. І це, я сподіваюся, буде 2-3 роки чи якось так. Ну, головне протриматися ці 2-3 роки і не отримати ще одну катастрофу, хоч і меншу, ніж на ЧАЕС, але тим не менше. Дякую дуже за відповіді фахові. І нагадаю, що з нами була незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна. Дуже дякую вам за це інтерв'ю.